Сьогодні на нашій Україні йде велика боротьба. Може, вперше за довгі десятиліття ми дістали можливість мирним способом здобути українську державу. Дуже така ненадійна ця можливість, але не скористуватися з нею значило б чинити злочин перед нашою історією і перед пам'яттю тих десятків тисяч, мільйонів загиблих наших земляків, які мріяли про те велике звершення майбутнього, про ту самостійну соборну українську державу. Яка зараз точиться мирній, безкровній боротьбі, а яка вона буде далі, покаже тільки історія, останнє слово, завершальне слово скаже наша молодь. Казала колись наша знаменита поетеса Ліна Костенко, всі ми завжди на барикадах, знаємо про це ж ти ні. І ви своєю сучасною музикою, ніби розважальною навіть музикою, сьогодні на барикадах української духовності, на барикадах українського мистецтва, на барикадах української державності. Слава вам, наша дорога молодь! Вітаю вас, пане, як майбутнього президента України.